зареєстровано 17 постраждалих, все це діти. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто вони не госпіталізовані, а лікуються вдома під наглядом сімейних лікарів. Відповідно, проводиться в закладі це і медичне спостереження за контактними. Контактні це є і діти, відповідно, викладачі, і ведеться спостереження за сімейними вогнищами з метою того, щоб було раннє виявлення хворих і недопущення поширення спалаху далі, відповідно, на територію, скажімо так, і населеного пункту.